Майже все життя Людмила Тверська присвятила вивченню творчості художників Придніпров'я. В її колекції близько сотні творів. І з кожною пов'язана своя історія. Наприклад, цю роботу їй подарував Станіслав Юшков на знак вдячності. Музейниця наважилася виставити його полотна в художньому музеї в кінці 80-х. До перестройки виставити Юшкова – це був ризик сумасшедший. Вона все-таки дуже глибоко розуміла іскусство. Дуже глибоко розуміла. Она не поверхностно на это дело все смотрела. Когда многие вешали лейбы сразу раз, посмотрел, да, это формализм. Хоп, и подцепили. Деякі історії взагалі народжували нові традиції. От як із Леонідом Антонюком. Дарувати картини мистецтвознавцю – це дуже складно, жартує художник, бо лише він знає їм ціну. В колекції пані Людмили три його роботи. Їх вона обирала сама. Оцю живописець створив за 2 години з натури. Натхнення зійшло на Поліссі. Вона вибрала її. Вибрала. Я згодився, я віддав. Це було до її 70-річчя. Воно було раніше на місяць, а виставка була пізніше. Ну, я їй сказав, що вибереш на виставці мої, ну, як подарунок. Ця робота друга, вона до 60-річчя була мого 50-річчя, а її 60-річчя. У нас 10 років різниця була. Колекція Тверської – справжній хронологічний зріз. Його рамки надзвичайно широкі – від 50-х років 20-го століття і по сьогодні. Мистецтвознавиця зібрала твори більше 20 митців. Усі вони – класики Дніпровської школи живопису та її друзі. Проте цінність не лише в цьому. Як відомо, вона зростала у творчій родині, її батько та мати були також художниками. До речі, батько Володимир Степанович Кузьменко, він був заслуженим художником Російської Федерації, мав звання заслуженого діяча мистецтв. І відтак роботи її батьків можна також знайти на цій виставці. Це твори, які представляють пласт мистецтва 50-х-60-х років, це надзвичайно цікаво. Тут і міські пейзажі матері, і квіткові композиції батька. Але найбільш яскравою роботою, на думку співробітника музею, є саме автопортрет Володимира Кузьменка. У контексті, зокрема, радянського мистецтва зламу 50-х-60-х років ця робота є по-справжньому характерною, вона є у часі, вона є в епосі, тому тут по-справжньому ця виставка може полишити експозиційний простір нашого музею і бути представлена на інших масштабних ретроспективних проєктах. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9-го каналу.